Кінотеатр облаштували на території Коропецького ліцею поблизу палацу графа Бадені. Сюди прийшла Марія Сопків. Жінка розповідає, востаннє в кінотеатрі була 20 років тому. Дуже були популярні індійські кіно. Я ходила в кіно дивитися 3 рази на день. У нас тепер кінотеатр не працює. Дивлюся вдома в телевізор. Юлія Винниченко прийшла на показ з 5-річною донькою Ольгою. До українського кіно я ставлюся з повагою, особливо останні роки і останні кінороботи мені дуже подобаються. 18-річний Дмитро Бізюк каже, хоче подивитися на фільм «Пекельна хоругва». Хлопець розповідає, через те, що в селі немає кінотеатру, їздить дивитися фільми до Тернополя. В український кінематограф, мало фільмів українських. Треба більше українських, бо зараз тільки російські. Тако захочеш навіть YouTube подивитися якийсь хоч український фільм, їх мало, просто мало. Голова правління Асоціації сприяння розвитку кінематографії в Україні Андрій Різоль розповів, все обладнання для кінопоказів привозять з собою. Для цього вони виготовили спеціальний автомобіль, який назвали кіномобілем. Сьогодні 18-те селище нашого туру. Показували багато українських фільмів, які самі громади і вибирають. Серед наших таких хітів, які громади дуже часто просять, це «Мої думки тихі», «Пекельна хоругва», фільм «Толока», «Чужа молитва», «Фокс Теремакс». Мета – популяризація українського кіно для українського глядача. А ще мета, щоб на нашому прикладі побачили люди, як ми доносимо українське кіно чи український культурний продукт до людей і почали щось робити і самостійно. Мирослава Західна, Леся Продоус, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.